Сьогодні на Львівщині вшановують пам'ять всіх загиблих військових і цивільних під час найбільшої ракетної атаки по Львівщині. 13 березня 2022 року росіяни влучили ракетами у Міжнародний центр миротворчості та безпеки на Яворівщині. Тоді загинули понад 50 військовослужбовців, більш ніж 300 отримали поранення. Голова ОВА Максим Козицький написав, що ймовірний навідник, 73-річний колишній майор КДБ Олександр Косторний, який живе на Львівщині, його звинувачують у державній зраді. І сьогодні у Галицькому районному суді продовжить розгляд цієї справи, ми про це поговоримо. На суді, зокрема, прокурор Андрій Некеруй повідомив про 64 загиблих. І це одна із найбільших трагедій за час повномасштабної війни. Ми сьогодні згадуємо жахливий удар по Яворівському полігону. Нагадаємо, що військовий полігон розташований за 30 кілометрів на північний захід Львова у Яворівському районі. Він один із найбільших у Європі та небагатьох ще діючих полігонів в Україні. Був створений у 1940 році на базі колишнього військового полігону війська польського, який тут існував до 1939 року, має понад 300 квадратних метрів та можливості для одночасної підготовки кількох тисяч військовослужбовців, солдатів та офіцерів різних родів військ і військових спеціальностей. Ну, а, власне, ми згадуємо і перші відео, які зняли свідки і очевидці на місці удару, ніч після удару, як виглядав полігон. Два відео, Богдан, далі встиг. Голова обласної військової адміністрації Максим Козицький сьогодні написав, що знайдемо всіх, хто допомагає Росії вбивати наших людей, нищити наші міста і села. Кожен відповість за свої дії, спокою зрадникам, які прижилися на нашій землі, не буде ніколи. Вічна пам'ять тим, кого ми втратили на Яворівському полігоні. І від 2014 року болить за кожного, щире співчуття рідним. А відплата уже розпочалася. І, напевно, кожен українець сьогодні прагне відплати країні-терористу, які вбивають наших цивільних і військових. І про роковини, про те, що сталося там, і ми поговоримо із нашим гостем. Капітан ЗСУ, ветеран війни Роман Кулик, який вижив після удару. Пане Романе, слава Україні! Героям слава! Я розумію, що для вас, напевно, це важкі спогади, ну, але хотілося б, щоб ви нам і нашим глядачам розказали про те, де ви були і, в принципі, що ви пережили в ніч на 13 березня. Значить, забрали мене служити 1 березня. Недовгий період я служив і попавши під цей ракетний обстріл, який відбувся на Яворівському полігоні. На той день в нас в батальйоні було 820 людей, весь офіцерський склад, і в мене звання було на той день ще лейтенант. Я закінчив інститут фізкультури. Відповідно, на перші числа березня було дуже потрібно офіцерів, які б мали вчити, навчати людей, володіти зброєю, всіма навиками. І саме 13 числа, тривога, це була неділя, почалась тривога десь з неділі з 12 на 13, десь о 3:05. Весь особовий склад був виведений в так звані укриття. І було видно по полігону, як його масово зі всіх сторін обстрілюють. Ракета за ракетою прилітали. Ну, це було жахливо. І в якийсь момент вже весь практично полігон горів, і наші офіцери, один з них і я, пішли оглянути намети, де жив наш весь хлопці військові, які прийшли служити. В останній момент ще всі встигли їх
Вони всі встигли забігти в укриття, і в той момент прилетіла ракета. Ну і відповідно я від неї та й пострадав. Вона від мене прилетіла буквально от метрів шість. Це чудом Бог спас. Просто від такого люди не виживають. Так, в нас є ваша фотографія, яку ви нам надали, і надала ваша дружина так само, тому що ми з нею прекрасно знайомі. Нашим глядачам нагадаю, що Наталя Кулик, соціальний центр «Регіна», яка в нас неодноразово була своїми вихованцями, це дружина пана Романа. Ну так, от такий світ тісний, і таке Боже проведіння. Пане Романе, ви знаєте, я от сьогодні, ми хотіли закликати народного депутата вашого від Яворівщини, Павла Бакунця, але він, на жаль, не зміг до нас приєднатися. Але він написав, що минулого року Верховна Рада з ініціативи депутата прийняла законопроект 9110, тому що попри смерть чи поранення на війні, жертви цієї страшної трагедії, про яку ми говоримо, не могли отримати відповідного статусу, а їхні рідні пільг. Він надає статус захисників України з інвалідністю та члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці людям, які постраждали внаслідок ударів ворога по полігонах, навчальних центрах та військових частинах, ну і що дозволить забезпечити військовослужбовців та їхні сім'ї усіма соціальними гарантіями, тобто безоплатна психологічна допомога, одноразова грошова допомога, а також ще 23 категорії пільг та соціальних гарантій. Щоб закон вступив в силу, його має підписати президент. Тому, пише народний депутат, у цей сумний для Яворівщини день закликаю президента врешті підписати цей законопроект і скерував до Офісу президента відповідний офіційний лист. Ми теж закликаємо президента, тому що я особисто не знала, що ось така є юридична колізія. Що у вас із статусом, і чи насправді рідні загиблих і ті, хто постраждав, поранені, не мають відповідного статусу і захисту від держави? Дивіться, я поясню на собі, щоб нікого не ображати. Ну, цей закон, що Павло Бакунець лобіює, це він дуже потрібний. Ну, ми це все пережили і знаємо. Тобто завжди відбувалося яким чином. Тобто люди, які були на першій лінії і отримали поранення чи загинули, вони мали статус. Статус, та. А тут і там виділялися виплати, але люди приходять служити, проходять навчання на полігонах, потім по навчальних центрах, по військових частинах, а війна вона не перебирає, ракети летять по всій країні, ми вже знаємо. Тому це дуже добре, що таке буде, будуть якісь соціальні гарантії для військовослужбовців, для їхніх сімей, це нормально, дуже гарний закон, він потрібний 100%. Але просто незрозуміло, 2 роки минуло, ну, незрозуміло, що цей статус було не врегульовано. І оце народний депутат якраз почав займатися після того прильоту, бо ну, от так було, закон не був до того доопрацьовано, і воно все було в повітрі, і ну, ніхто нічого не міг вирішити, без закону ніяких виплат нічого не буде. А в мене на сьогоднішній день просто після того, що сталося, мене я офіційно отримав ветеран війни, а інших статусів не отримав. По документах всі подав, все воно в процесі, кажуть, ну але 8 місяців вже, нічого нема. Про ваше відновлення і лікування ми поговоримо згодом, але оце, що згадав сьогодні голова ОВА про суд, що сьогодні в Галицькому районному суді мали продовжити розгляд справи ймовірного навідника 73-річного Олександра Косторного. До речі, ну що кажуть в ваших колах, ваші знайомі, там колеги, військовослужбовці щодо цього навідника, хто він такий, звідки він і чи справді він навів ракети на полігон? Ну, бачите, в будь-якому випадку, якби нам прикро не було і скільки людей не пострадало, рішення має винести суд. Мають бути докази, що людина дійсно була в цьому зацікавлена і наводила ці ракети на Яворівський полігон. Тобто, щоб це не було таким макаром, це не виглядало, що інші люди це зробили, а він за це понесе відповідальність. Тобто, я за справедливий суд. Я думаю, що це закінчиться так, як має бути, будуть докази, і чи він, чи інші будуть покарані.
Так, ми би дуже хотіли, щоб якщо йому винесуть звинувачення, що він був покараний по всій строгості за загиблих українців. А зараз у нас є це відео і сюжет від наших колег, Галицький районний суд, який продовжив тоді, це було 13 грудня 2023 року, термін утримання 74-річного Олександра Косторного у СІЗО. І там ще була справа з адвокатом, адвокат, який спочатку його захищав, його затримали на хабарі. Адвокат відомий тим, що захищав у судах представників Медведчука і проросійських сил, так що тут все дуже якось пов'язано, очевидно. Я просто хочу, щоб ми от переглянули це відео і переглянули самі слова оцього звинуваченого, що він казав на те, що куди він наводив, кому він передавав координати і що це за координати. У Галицькому районному суді продовжують розглядати справу Олександра Косторного. Чоловіка підозрюють у держзраді. За даними досудового розслідування, він передав дані, які допомогли скоригувати удар російських військових по Яворівському полігоні у березні 2022 року. За даними СБУ, тоді загинуло понад 50 військовослужбовців та ще 150 отримали поранення. Сьогодні засідання розпочалось з того, що прокурор повідомив, що у грудні завершується термін утримання підозрюваного під вартою і звернувся, щоб продовжити його. Було продовжено запобіжний захід нас до 21 грудня цього року включно. Розумію, що до даного часу неможливо завершити судовий розгляд, у зв'язку з чим виникла необхідність в подачі відповідного письмового клопотання. Адвокат підозрюваного виступив проти утримання в слідчому ізоляторі. По року народження можна подивитися це, що у людини достатньо солідний вік. Тобто бігати, стрибати він не зможе. Будь-яку протидію правоохоронним органам або суду створити він не зможе. З другої сторони, з матеріалів справи вбачається, що він має житло своє. Тобто куди він втече від цього житла? Нікуди. Тому я прошу, розглядаючи це клопотання, я розумію, що злочин, да, в якому він підозрюється, є особливо тяжкий. Суддя, заслухавши обидві сторони, відправився у нарадчу кімнату. Під час перерви підозрюваний спілкувався із адвокатом. Давайте зробимо так. От ви заявлення підготовили. Та людьми, які прийшли його підтримати. Ви, Олександрович, може дати організації і ще одне обращення? Я русський. Родителі мої русські. Олександр Косторний розповів, що він проти утримання під вартою, бо хворий, а умови утримання, за його словами, не відповідають нормам. Мене не беруть на обслідування, на обстеження. Що я можу? Показати вам руки, як трусяться? Показати ноги, з яких шкіра облізає? Що ще показати? Після перерви суддя повідомив, що підозрюваному продовжить термін утримання під вартою на 60 діб, тобто до 10 лютого 2024 року. Нагадаю, перше підготовче засідання відбулось 21 жовтня 2022 року. За даними досудового розслідування, чоловік надіслав дані напередодні обстрілу. Підсудний винним себе не вважає. За його словами, він поділився схемою мисливського угіддя, де він збирає гриби. Ну, попросила людина, яка проблема? Якщо це відкриті відомості, і товариш тебе просить, я хочу збирати гриби. Під час попередніх судових засідань з'ясували, що Косторний листувався із російськими журналістами. За словами прокурора, ці переписки підтверджують антиукраїнську діяльність. Неправда. Приїжджали журналісти з Італії, і ми ходили з нею на Комславу. Це було, я показував, в якому стані стіни цієї поважної споруди. Додам, що в межах декомунізації цього року з пагорбу слави демонтували монументи. Окрім того, у серпні цього року правоохоронці затримали під час отримання хабаря адвоката Косторного Ярослава Гандзюлевича. Після цього правозахисник підозрюваного розірвав з ним угоду про захист. Новий адвокат закликав зробити судове засідання закритим і виступив проти присутності журналістів. Суд це прохання не задовільнив. Наступне судове засідання по цій справі заплановане 13 січня 2024 року. Іван Кадисько, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів. Так, нагадаю, та це 13 грудня 2023 рік. Сьогодні продовжив суд розглядати, поки що чекаємо інформації. Але як на мене, от я скажу своє особисте враження. Він давав координати грибочків, які шукали 13 березня. А на вигляд просто махровий ватник і колаборант. Хай, звичайно, рішення приймає суд.
кому він скидав координати і де мали шукати гриби. Це таке. Пане Романе, дивіться, в нас є фотографії, знову ж таки, надала ваша дружина після обстрілу. Богдан, можемо показати? І мене цікавить, от є фотографія. Так, оце ви, Богдан, виводь фотографії на екран. Так, всі по черзі. Це ви в лікарні вже у Львові? Чи, так, це пані Наталя на другий день після, оце на полігоні. Це те місце, де прилетіла ракета, щоб ви розуміли. Угу. А ну, наступні фотографії, Богдан, гортай, будь ласка. Так, це я так розумію. Це швидка, спереду їде, яка я в цій вже швидкі з Новояворівська до Львова, а ззаді дружина з друзями машиною за мною. Угу. І усе, оце дуже таке символічне фото. Військовий квиток, ну, ще якийсь документ, вервичка і військовий квиток подертий чи влучило осколок. Це ситуація така, розказую вам, як воно було. Військовий квиток, і це було все в верхній кишені бушлату, бо це ж була зима, було холодно. І перед квитком була вервичка, якраз в тому білому чохлі, що ви бачите. Uh-huh. І коли полетів один з осколків серце, перебило військове пробило, а від вервички відбилось назад. Тобто осколок до серця не долетів. І коли ви про це дізналися, ну, а поділіться своїми емоціями і що ви про це тоді думали? А там дуже багато всього було такого, що я був просто шокований. Ну, що ви розуміли, після обстрілу мене доставили до Новояворівської лікарні через півтора години. Ну, ви розумієте, при таких пораненнях кількості просто людина не виживає. А я все пам'ятав, як мене везли по полігоні, по території Старич, Шкла, Новояворівська і до самої лікарні. Мене зустрічав там лікар. Такий, ну, Новояворівськ, там невеличке місто, грубо там беремо 50 тисяч. А він тут у нас працює анестезіологом. І тут один одного практично всі знають, такий Левицький Роман Степанович, що ви зрозуміли, в якому я стані був. Три дні перед тим я з ним бачився. Він мене не впізнав просто. А потім вже, коли медсестра, мені вже ввели, зробили підключення під штучне дихання, штучно ввели в кому, то медсестра витягнула мої документи і зрозуміла, що і прочитали, він не повірив, просто не повірив. Так, для мене. Так, два роки тому ми отримали такий перший, на жаль, трагічний досвід всі. І влада, і медицина, і правоохоронці, ну і, власне, військові. Там ще є фотографії, є, як ви робили перші кроки після поранення, так само друзі. Я там побачила знайоме обличчя. Дідзю до вас приходив? Ну, до війни. Тобто за два дні до війни ми ще мали концерт в Києві. Я працюю в групі Дзідзо. І ми ще відіграли концерт, хлопці залишились в Києві, а я поїхав до того на Львів, на Новояворівськ. Ну, відповідно, коли це все сталося, він приїжджав, підтримував, чим міг, за що я вдячний. Йому і всім друзям, ну, і багатьом людям. Це просто тяжко то все передати від дружини, від всіх лікарів, від знайомих священників, монахів, монахинь, монашок. Ну, просто всім вдячний і людям з міста Новояворівська, які переживали щось, ну, щось старались допомогти зробити. Було дуже дружно. І, ну, дякую всім. Так, пане Роман, ну і ще кажуть, що ви людина, перший поранений військовослужбовець, з якого почався центр «Анброкен», незламні у Львові. І в нас є про це відео, а потім ми підключимо нашого гостя Олега Семороза, він вже з нами на зв'язку, і поговоримо про те, як ми маємо себе поводити з пораненими, відео про вашу історію і початок центру незламних.
Романе, добрий день. Вітаю. Мене Іра звуть. Роман, дуже приємно. Я дуже рада з вами познайомитися. Ви знаєте, дякую, що ви наш особливий пацієнт? Чому? Ну, бо з вас звичайно почалися незламні. Ми коли боролися за ваше життя, розуміли, що таких буде дуже багато. І не питання відправити за кордон, питання зробити тут. Та рука повністю згоріла. Тут відірвало локоть, ліктьовий нерв. Тут мені тепер недавно робили операцію. Ну і та рука, частина руки ще поки що не працює. У мене тут було все розірвано від верху до низу, бо вирвало грудну клітину, як я вже потім знав, і ребра. 3 метри від мене, як друга частина ракети розірвалася. От я тут знаходився, в тому пеклі. Я кажу, мене спас Бог руками лікарів, хірургів, які мені приділили дуже багато уваги, вони мене витягнули з того світу. Так сталося, що я був поряд з входом в приймальне відділення, допомагав на ношах його винести, і так на цих ношах ми його занесли прямо в операційну. Стан критичний, все, що можу сказати. Травми несумісні з життям. Цей пацієнт завдячує життям лише Богу. Допомагаємо, але дуже багато залежить від сили самого організму людини, від бажання жити, що його тримає тут. Міцна сім'я, захоплююся, тішуся. Наталя днювала, ночувала. Двадцять днів пройшло після реанімації, мене перевели в хірургію. Ми вже навіть неодноразово мали виступити і доповіді на різних міжнародних з'їздах хірургів поєднаної травми, тому що це такий унікальний випадок, дійсно, коли вдалося врятувати життя людини з такими важкими критичними пошкодженнями. Бачите, який ви для нас особливий. Для мене лікарі особливий. Дякую. То ми так само, насправді, коли дуже раді. Я сьогодні розказував, це для мене як сім'я. Тепер та лікарня, це для мене як сім'я. Все, перші кроки зробив по коридорі. Всі казали, льотчик літає туди-сюди. А я розумів, що треба, якби важко не було, треба рухатися. І він є дуже такий вольовий, айронмен просто, знаєш. Так, він боровся, він постійно боровся. Кожен день заняття, реабілітація, відновлення і стимул до життя. Хотів сильно жити. Найголовніше з цього всього – не падати духом і рухатися вперед. Вірити, що все буде добре і тільки добре.